Я хочу запросити на сцену наших спікерів. Ріфат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу. Валентина Самар, журналістка, головна редакторка Центру журналістських розслідувань. Ахтем Сітаблаєв, директор Кримського дому, актор та режисер. Ольга Дупніч, журналістка та психолог, редакторка видання «Нове время». Одна з редакторів. Селям алейкум, доброго дня. Алейкум селям. Хош geldiniz. Доброго дня всім. Доброго дня. Вітаю. Дорогі друзі, власне, я теж почну з цього питання, наскільки б воно, можливо, прозаїчно не звучало, але деколи, напевно, достатньо важко собі відповісти на нього, що для вас, для самих є саме українська незалежність. Для мене українська незалежність – це, власне, і моя, так само, тому що, як би кому не здавалось це певним перебільшенням або пафосом, можливо, тут, в цивільному житті, для мене це відчуття того, що я живу там, де є право, як мінімум, на свої висловлення. Є впевненість в тому, що поруч з тобою є хоча б декілька людей, які так само підтримують тебе. Є впевненість в тому, що, незважаючи на складні, скажімо так, і часи, хоча незрозуміло, коли вони бувають простими, є місто надії. Незважаючи на те, що ти постійно наражаєшся на турбулентність або у взаємовідносинах, або у політики, або у житті, яке кожного дня ставить перед тобою якесь завдання, не розчаровуватися, йти далі, підніматися, і так далі, і так далі, і так далі. І для мене це все ж таки запорука того, що мої діти будуть жити там, де є небо, є земля, і є чітке усвідомлення, що в них є шанс. Шанс на краще, на кращу освіту, на краще майбутнє, на гідну старість. Хоча, можливо, зараз про це рано казати, але менш з тим. Тобто, для мене незалежність – це все ж таки надія. Для мене незалежність – це, мабуть, відновлення справедливості, тому що ми всі пам'ятаємо, що ця країна вже мала шанс на початку минулого століття, і цей шанс, він був дуже тривкий, він був дуже потужний, але він був дуже короткочасний. І в пам'яті моєї родини цей шанс, він закарбований в тому числі і дуже сумною історією життя моїх прадідів і моїх прабабусь. Тому для мене суверенітет України, українська незалежність – це зрозуміла річ, яка про справедливість, про минуле, яке ми намагаємося зараз повернути, переосмислити і зробити частиною нашого сьогодення. І це, звичайно, про майбутнє, тому що, як і Ахтем, я хочу, щоб моя дитина жила у своїй країні, була вільною, була свободною і щоб все в її житті було добре. Я думаю, що це можливо робити тільки в незалежній країні. Для мене незалежність – це, перш за все, я це відчуваю так, що не буде незалежності, не буде і України. Тому що незалежність – це відродження, а то й народження нації, це відродження культури і культури всіх народів, які мешкають на території України. Незалежність – це, власне кажучи, є свобода, якої так багато століть добивалися попередні покоління. Незалежність для мене – це цілісність України. Тому що моя сім'я, вона складається із представників різних частин України. Батько західняк із Львівської області, мама з півдня України. І вся моя сім'я, власне кажучи, по маминій лінії вижила тільки завдяки тому, що в 33-му році моя бабуся змогла втекти із голодного села з Кіровоградщини у Крим і там
її бригадир, кримський татарин, власне кажучи, кількох дівчат із Устинівки Кіровоградської області врятували. От для мене незалежність – це можливість, як сказала Ольга, я з нею погоджуюся, відновити і справедливість. Справедливість між людьми, справедливість між державою і народом. І, мабуть, без незалежності цієї справедливості бути не може, як і свободи. Українська незалежна держава – це обов'язкова умова збереження і розвитку української нації. Не буде української незалежної держави, то знайте, що з часом не буде і українців. Ви, можливо, здивуєтесь, але незалежна українська держава – це є і гарантія збереження кримсько-татарського народу. Бо наша земля, Крим, знаходиться у складі української держави. Зможе українська держава зберегти незалежний шлях розвитку, наскільки можливо подалі відійти від Москви, будуть однакові шанси на збереження і розвиток українців і кримських татар. Дякую. Власне, перед тим, як говорити про і сьогодення, і говорити про картинки майбутнього, важливо, як на мене, спробувати розчепити поняття і незалежність, і поняття оцих взаємин між українською владою, чи радше між Києвом та Кримом до 2014 року. Я б, Оль, хотів би почати з тебе і, власне, з питання про формування суспільних наративів до 2014 року в Криму. Яким чином континентальна чи велика Україна сприймалась чи формувалась в загальному наративі в наших співвітчизників в Криму? Це така досить довга історія. Я почну із того, що я з родини психологів, які досліджували взагалі те, чим є, умовно кажучи, оця ідентичність кримська ще на початку 90-х, коли я ще була маленькою. І вчора, дивлячись, що в нас буде ця подія, я вирішила подивитися, що ж тоді було на початку 2000-х, наприкінці 90-х років. І тоді якраз дослідження показували, що Україна загалом не дуже сприймалася, тому що ось після першого такого дуже оптимістичного референдуму за незалежність, коли кримчани, як і усі українці, вони голосували за незалежну Україну, відбулося те, що відбулося, були дуже складні економічні часи, і люди почали відвертатися потроху, і було дуже багато настанов негативних щодо України, і я бачила ці дані. І я вже жила в іншій реальності, коли вже 20 років як українського суверенітету, навіть 23 роки українського суверенітету, це взагалі дуже великий час, і за цей час підросло принципово нове покоління кримчан. І коли вже я досліджувала те, що є кримською ідентичністю, дуже складною ідентичністю, тому що вона була і українська, і російська, і кримсько-татарська, і взагалі якась своя власна кримська, то ситуація докорінним чином змінилася, тому що люди вже відчували себе частиною цієї країни, особливо діти, які народилися під час незалежності української. І навіть ті з них, хто асоціював себе як етнічні росіяни, вони казали, що я етнічний росіянин, але мені дуже нормально бути громадянином України. Це нормальна країна, мені тут подобається. Я слухаю музику українську, мені подобається, знати, їздити в Київ, там вболівати на якихось футбольних матчах. І були якісь навіть такі цікаві речі, тому що це вже були мої власні дослідження, коли хлопці та дівчата, які ідентифікували себе як росіяни, вони казали, а що, не дай Боже, якщо буде війна між Росією і Україною, то я не певний, що я буду захищати Росію як етнічний росіянин. І я тоді думала, це дуже дивна, якась дика така ідея, що може бути війна, але це дійсно такий дивний вибір, який приймає оце покоління дітей.
дітей, яким вже 20 років, мабуть, це не діти вже, да, це молоді люди. І це, ось, на мій погляд, був такий головний досвід і головний результат ось цього життя, дуже складного і дуже непростого життя Крима як автономної республіки у складі незалежної України. Але я думаю, що це був дуже гарний результат. І мені кожного разу, коли я думаю зараз про Крим, я думаю про тих людей, які там залишилися, про тих вже молодих людей, яким 30 з чимось. Як вони зараз сприймають цю реальність, що з ними відбувається, тому що саме, можливо, на це покоління ми можемо покладати найбільше надії, тому що, на жаль, зараз ми вже бачимо, що у цій цілком російській культурі народжуються діти, вони йдуть вже в російські школи, і я думаю, що нам дуже важливо думати зараз саме про людей цього віку і не втрачати їх ні в якому разі. Валентино, а в продовження цього питання, власне, формування публічної адженди в Криму щодо Криму та щодо України і навпаки в Україні щодо Криму. Як це відбувалось тоді, знову ж таки, до 2014 року? Ну, це дуже великий період взагалі, якщо брати з 91-го року до або навіть там з кінця 80-х років, бо це дуже важливий період, коли поверталися додому на батьківщину, поверталася велика хвиля кримських татар, коли формувалася вже зовсім інша структура населення в Криму, коли з'являлися нові абсолютно вже кримські теми, яких раніше не було. Ну, подумайте, повернувся цілий народ, повернулася релігія. Да? Це дуже складні були часи, і я б не брала такий великий шматок. Я б, може, розділила тоді 90-ті роки, да? Потім більш-менш, коли вже Україна вийшла із того піке економічного і стали формуватися нові вже економічні стосунки, коли з'явилася нова Конституція Криму, тому що мішковський період блока Росії, це постійні конфлікти, постійне намагання повернутися назад в Радянський Союз, і вже потім вибори вже на підставі нової Конституції Криму, яка ліквідувала статус, по суті, як державного формування Криму, яка була Конституція 6 травня 92 року, да, Конституція ця була. І коли вже Україна зміцнилася, коли був розподілений Чорноморський флот, коли між Україною і Росією був підписаний великий договір, який закріпив кордони, і, власне кажучи, російські політики почали говорити: ні, ми не хочемо забирати Крим, це Україна, ми поважаємо кордони. Це вже зовсім інші були стосунки. Да? І поза тим ми бачимо, що відносини між автономією і Києвом, вони не могли бути нормальними, бо сама автономія не була нормальною. Це була аномальна автономія, якої немає в світі, бо вона не була національною, як це в усьому цивілізованому світі. Вона була територіальною, адміністративною по суті, по формі, а по суті російською все-таки, да? Бо домінувала російська мова, російський погляд, скажімо так, туди голова була в політиці повернута. І якась невпевненість Києва стосовно того, що з цим Кримом робити. І це питання, на нього сьогоднішнього Києва немає відповіді. А чому нема відповіді? Тому що не вивчені уроки ще з того часу. І ми з Ольгою говорили перед цим, що немає зараз у влади української, і тоді не було такого щоденника, де було б записано: на понеділок ми маємо вивчити урок з кримської історії. На вівторок ми маємо вивчити урок, який стосується економічних взаємостосунків центру і його території, дуже особливої, да? На якій знаходиться іноземна військова база, абсолютно нелокалізована, і це теж була аномальна ситуація, тому що Чорноморський флот, він був розкиданий по всьому Криму, і тому в 2014 році так легко було взяти під контроль весь півострів, бо буквально в кожному місті, в кожному портовому місті були підрозділи російської армії. Ці всі невивчені уроки дісталися нам і сьогодні. І мені дуже шкода, що на сьогоднішній день немає, скажімо так, такої кримської еліти, політичної і інтелектуальної, мабуть, яка б об'єдналася і оцей щоденник для влади і для суспільства взагалі завела. Щоб нам був розписаний кожен день, що ми маємо зробити.
Ну, хоча б до кінця цього року. Давайте вже покінчимо із цим жахливим законом про весь Крим, який дискримінує кримчан. Ми критикуємо Росію за порушення прав людей в Криму, в той же час дискримінує український закон мешканців Криму за географічною ознакою. Давайте вже щось робити і зробимо притомний санкційний закон для того, щоб ми не тільки Захід просили посилити тиск економічний, фінансовий, політичний на Росію, а для того, щоб і Україна показувала, кого і як треба санкціонувати. Тому що у нас на сьогоднішній день це все ще такий кіоск, де корумповані чиновники і політики поки що домовляються з російським олігархатом та представниками російського бізнесу, кого вони тут трогають в Україні, кого не трогають, і в той же час продовжують, дякуючи весь Крим, продовжують вести бізнес у Криму. Ну, от з цими хоча б ганебними уроками треба покінчити вже найближчим часом. Ахтема, в мене буде питання наступне. Деякий час тому я говорив зі своїми однолітками, які не з Криму, але які в свій час були в Криму. І в їхній уяві Крим абсолютно має нашарування такого пострадянського культурного історичного наративу. Часто згадують Артек, часто згадують там Волошина, Домік Чехова, Грот Шаляпіна і так далі. Та? І, власне, питання, знову ж таки, до 2014 року про українські і кримсько-татарські культурні ці маячки на півострові. Чого вони так не були тоді помітні? Дякую за запитання, тому що для мене особисто дуже болісно з багатьох причин. Якось так сталося на наших теренах, я маю на увазі не тільки в Україні, а взагалі на постсовєтському просторі, можливо, за виключенням якраз Росії. Зараз поясню чому. Сталося те, що культура завжди розглядалася як по остаточному принципу, тобто головне, що їсти, да? Головне, щоб над головою був дах, ну і ще непогано, щоб був якийсь захист. Да? Це все так, дійсно. Людина повинна мати що їсти, повинна мати захист, повинна мати будівлю, в якої вона живе, в якої живуть її діти. Але якщо людина не має знань культурних для того, як будувати будинок, як заробляти собі на хліб насущний, для чого це робиться? Якщо людина не знає того, що її праця, яку вона робить сьогодні, може відгукнутися завтра, і не знає при цьому, що відбувалося вчора, це теж культура, хоча і історичний аспект. Якщо ми не маємо інструментарія, щоб проговорити самих себе, якщо ми не маємо інструментарія для молоді, яка б, скажімо, мову держави, в якої вона мешкає, так, хотіла б вивчати, ну, наприклад, тому що це дуже класно, креативно, модно. Да? Тобто, про що я кажу? Що для кожної, як кажуть телевізійні керівники, для кожної цільової аудиторії повинен бути свій інструментарій. Або музичні групи, або розширення географії, отримання різноманітних професій, саме завдячуючи тому, що ти, окрім своєї рідної мови, знаєш мову держави, в якої ти мешкаєш. Да? Врешті-решт, фестивалі різноманітні, літературні, чи то симпозіум, конференції, журналістки, на яких би так само проговорили нагальні проблеми, пов'язані, ну, там, буквально з дитини, яка ходить в дитячий садок, до там, студентства. Що робити для того, щоб це наше очевидне майбутнє, да, воно гордилося, прагнуло і робило щось для того, щоб країна, в якої вона мешкає, розквітала. Да? На жаль, те, що я бачив, переважною більшістю, трохи згодом, доволі логічно мені пояснили, чому саме так відбувалося. Тому що відсутність твого власного культурного простору, непроговорення або незнання твоїх цінностей, твоїх міфів, легенд, твого культурного прошарку,
людей, подій, якими ти міг пишатися, призводить до того, що ти такий собі чоловік або жінка, яка мешкає на певній території, на якої відбувається дуже багато дійсно вражаючих, дійсно по своєму контенту дуже об'ємних речей. Як, наприклад, я просто пригадую наші виступи, я маю на увазі спектаклі в рамках літературних читань пушкінські дні, чеховські дні. І це було дійсно явище на території Криму, який робив поважний Казарін старший, і він робив це дійсно з розмахом. І склад людей, які приїжджали туди, він вражав, тому що ти отримував і школу, ти дізнавався про щось цікаве, і ти бачив, як міцно ці люди відчувають себе тут у нас, тут у нас в Криму, я маю на увазі, тому що вони відчувають цю підтримку, відчувають свою необхідність. Вони знають точно, що слово сказане зараз вистава, журнал, музична група, політичне ток-шоу, підтримка молоді в напрямку знання своєї історії, культури. І все врешті-решт призводить до того, що людина дійсно, іскренне, щиро, вона гордиться тим, що вона є представником певної країни. От відчуття цієї стратегічної необхідності, що культура, власне, в широкому розумінні цього слова, що це міцний фундамент того, що людина не буде манкуртом, що людина буде точно знати, чому вона відчуває себе вдома в Криму або в Україні, чому саме так відбувається. На жаль, як на мене, призвели до того, що у свого часу, скажімо, інструментарій для втілення своїх ідей у українській телевізійній студії був дуже маленький. Я це бачив на власні очі. Моя мама 25 років пропрацювала на кримському телебаченні в кримськотатарській редакції, я доволі часто туди заходив. І цей остаточний принцип, як на мене, призвів і до того, що, власне, у нас вже 7-й рік іде війна. Тому що якщо б кожен мешканець, кожен громадянин України відчував би себе політичним українцем, тоді, можливо, б і не було б того підґрунтя і фундаменту, на якому базується одна із головних ідеологічних тез очільника Кремля. Ми йдемо захищати руський мір, який розташований на теренах всього бившого Радянського Союзу. Тому мені дуже приємно, коли тут, на материковій Україні, зараз, так, ми всі робимо свої висновки і всі робимо своє домашнє завдання. Існує такий фестиваль, який заснував ти, «Кримський інжир», коли кримськотатарські поети перекладають українську поезію навпаки, коли вони обмінюються досвідом, коли є культурні такі зв'язки, які наочно демонструють, що ми дуже давно мешкаємо поруч. І не просто мешкаємо, а переймаємо, доповнюємо один одного, незважаючи на те, що слово «мама» ми кажемо різними мовами. Я пам'ятаю приклад, який приводив колись Рифат Ага Чубаров. Такі експерименти. Я його доволі часто проводжу на зустрічах зі студентами. І запитую них. Давайте так, я вам скажу слово, а ви одразу скажете, промовите емоцію свою, яка виникає під час цього слова. І кажу: сарай. Переважна більшість каже, що це якась будівля, де там зберігається якийсь, скажімо, непотріб або худоба. Я кажу, стривайте, для худоби в українській мові є чітке слово «хлів». Так, хлів. Тобто сарай – це якась така будівля, яка, скажімо, вже не потрібна для життя або взагалі не була побудована для життя. Окей, кажу я. Ви ж знаєте, що з мови кримських татар це палац. Тому що дивно було б якось так припустити, що громадяни цілої країни Кримське ханство назвало б свою столицю сараєм, в тому розумінні, що це якийсь непотріб. Так, кажуть вони, особливо ті, хто були в Бахчисараї і поєднують: Бахчисарай – це палац у саду. Окей, кажу я, тоді ще одне слово. Хохол.
одразу бачиш в очах таке несприйняття. Я кажу, а що сталося? Ну, так називаються зверхньо нас, переважною більшістю, північні наші сусіди, коли хочуть нас образити. І коли ти їм кажеш, що з мови твоєї матері слово хохол перекладається як син неба, то бачиш в очах велике здивування, і потім ти питаєш, як ви думаєте, кому потрібно було змінювати сенси? Це те ж саме, що, ну, скажімо, зробити так і переконати людину в тому, що слово «мама» – це щось погане. Коли немає розуміння того, що культура – те, що тебе формує, що культура підказує тобі твої цінності, що вона допомагає тобі відрізняти погане від доброго, красиве від некрасивого, аналізувати, тоді ми приходимо до того, що ми не можемо порозумітися навіть в одному будинку. Ми приходимо до того, що ми не знаємо, навіщо мені це захищати. Тому я на своєму місці намагаюся робити так, щоб ми знали один про одного, і іноді це роблю. Саулах Тамага, власне, Ріфат-ага, якщо продовжувати цю думку, яку казали і Ольга, і Валентина, і Ахтем-ага, щодо Криму, Києва і от цієї осі. Але з вами я хочу поговорити про Крим 90-х, 2000-х в одній дуже маленькій історії. Це історія кримська влада versus кримські татари, яка дуже часто переводилась часто в штучний, вибачте за тавтологію, конфлікт кримські татари і славяни. І я пам'ятаю 90-ті, я пам'ятаю і потім Айпетрі розгони, пам'ятаю снайперів під час під час мітингів 18 травня в Сімферополі. І, очевидно, про це треба теж говорити, і це треба теж артикульовувати. У мене одне просте питання. Чому тоді комунікація між кримськими татарами і українською владою, що в Києві, що в Сімферополі, не вдавалось системно? Ніколи не треба розглядати кримську владу до 2013 року, ну, за часи незалежності української з 91-го року, як щось таке абсолютно відокремлене від Києва, від українського політикуму. Так, були особливості кримської влади, бо абсолютна більшість її ту владу представляли ті, які були виховані в Криму, вони були носіями певних негативних стереотипів, міфів щодо кримських татар. Але вони не могли би ці негативні стереотипи покласти в основу своєї відкритої такої антикримсько-татарської політики, якщо б вони не відчували би свою потрібність для Києва, тобто якщо б вони не відчували б те, що Київ може на них покластися. Щодо Києва, київського політикуму, до київської влади, бачите, я уникаю говорити про українську владу, українських політиків, я кажу київську владу, бо в Києві сиділи більшість тих, які зреалізовували практично реальну політику, в тому числі особливо в Криму. Ця більшість київська влада, вона відчувала свою потребу кримських політиків, оскільки задля захисту своїх інтересів, ну, скажімо, зокрема, на виборах, їм були потрібні ті кримські чиновники, і вони на них спиралися, бо саме вони
могли змобілізувати більшість електоральну кримську, яка до того ж і складалася з етнічної більшості, з російської, тих людей, яких поселили в Криму після депортації кримських татар. Отже, потрібні голоси на виборах, максимальні преференції етнічної більшості в Криму, яка є етнічними росіянами. Отже, потрібні голоси більшості в Криму, треба знаходити друга і треба знаходити ворога. Друг – це Росія, це братній російський народ, це наші старші браття, і ми завжди будемо з ними дружити. І у нас буде російська мова також на рівні з державною мовою. Це я зараз озвучую ті меседжі, які майже 23 роки спускалися з Києву. Якщо і не з владних кабінетів, то з кабінетів провідних політичних партій. І вони згуртовували електоральну російську більшість. Але цього було недостатньо. Треба було для них, для більшої згуртованості, для більшої мобілізації, треба було показати на ворога. І ворогом для багатьох українських, вибачте, київських політиків були кримські татари. Бо кримські татари з точки зору цих київських політиків, вони несли потенційну загрозу, ви вслухайтеся, вони несли потенційну загрозу територіальної цілісності української держави. Так багато хто вважав в Києві. І не тільки вважав, вони писали томи довідок офіційних, їх читали в президентських кабінетах, розписували, створювали плани і їх зреалізовували. І звідси ці погроми на Айпетрі на чолі з Могильовим, звідси ці безкінечні протистояння людям, які намагалися хоча б отримати шматочок землі, щоб побудувати свої доми. Но звідси і абсолютна протидія щодо наповнення суті Кримської автономії такими правовими нормами, які би були б спрямовані хоча б на якісь рівність всіх тих людей, які живуть в Криму. Ви уявіть собі, що в 2013 році напередодні окупації в Криму на 500 тисяч етнічних українців було лише 6-7 українських шкіл. Це неможливо, але це так було. І це робила київська влада. І ця київська влада, яка не могла, не хотіла, нехтувала інтересами етнічних українців в Криму, то вона абсолютно і близько не хотіла вирішувати питання кримсько-татарського народу. Ми мали таку владу. І тоді я хочу завершити. Коли мені говорять, що хазяїном землі своєї держави є народ, народ знає, як вирішувати свою долю, то я погоджуюсь, що в ідеалі це є правда. В ідеалі. Але життя ніколи не буває ідеальним. Ніхто не має знімати відповідальність з політиків. І в тому числі з політиків, які вирішували найпринципове питання розвитку української держави, які приймали рішення щодо надання Криму статусу автономії без всякого врахування кримсько-татарського фактору, інтересів кримсько-татарського народу, які проводили в 1991 році референдум, не очікуючи повернення кримських татар. Слухайте, ці політики зараз, вони вирішують долю України. Хочете, я вам назову прізвище? Кравчук Леонід Макарович. При всій моїй повазі він зараз очолює трьохсторонню контактну групу в Мінську. Він сідає і говорить з росіянами про долю Донбасу. Я боюся за долю Донбасу, бо я знаю, як він вирішував долю Криму в 1991 році. Слухайте, в цій групі є колишній прем'єр Вітольд Фокін, який вважає, що русских треба розуміти, тому що якщо б вони не зайшли в Севастополь, НАТО би вело свої кораблі.
Я хочу завершити це тим, що суспільство має завжди брати уроки з свого минулого, тим більш нещодавнього минулого, і вимагати безпосередньої відповіді від своїх політиків. Я не закликаю до якоїсь, знаєте, побиття такого політичного чи морального, політичного чи якогось там іншого цих політиків, але хоча б моральну відповідальність. І тоді суспільство не буде їм довіряти на самих таких, знаєте, переламних моментах, а як сьогодні назвати українські реалії сьогодні, коли пряма загроза нависла над цією Україною, пряма загроза над її незалежністю. Частина нашої території, вона окупована Російською Федерацією. І замість того, щоб знаходити відповідальних політиків, ми закликаємо тих, які одного разу, якщо не зрадили, то брутально помилилися. Оце, я думаю, що ми маємо завжди тримати на увазі. Ти дозволиш, я додам? Так, звісно. Якщо ми беремо скажімо так, фактори, які впливали на взаємовідносини центру і автономії, чи Сімферополя і Києва, звичайно, треба говорити не тільки, на мій погляд, це дуже важливий чинник, про який говорить Ріфат Бей, це електоральні загравання із російськомовним проросійським населенням для всієї України, не тільки в Криму. Це перший чинник, але ще існує такі штуки, не говорити про які не можна. Це політична корупція і це економічна корупція, яка лежала в основі всіх взаємовідносин центру і будь-яких регіонів українських. Да. Але Крим, як електоральна цінність його була дуже невелика, тому що, там, мільйон всього-навсього виборців, так? Але це була така театральна сцена, на якій відпрацьовувалися ті ж проросійські меседжі, відпрацьовувалися, не знаю, там хороводи дружби із російськими політиками. Це був майданчик, на якому можна було робити якісь заяви, як і патріотичні, так і в сторону присідання в сторону Москви і так далі. Тобто Крим використовувався завжди в переговорах із Росією, мова, статус Криму, базування Чорноморського флоту. І оцей кейс, він постійний був з року в рік, із місяця в місяць, із року, не знаю, десятиліттями тягнувся. І всі ці питання, вони ж були до кінця не проговорені українською владою, не вирішені. Не було отих червоних ліній, за які не можна переходити, бо там вже закінчувалась незалежність. На жаль, цих червоних ліній і сьогодні дуже багато політиків в Україні не бачать. І причина в цьому ще одна – це не сформована політична і правова система України. Коли закон один для всіх, в тому числі і ті закони, які гарантують недоторканність, які гарантують забезпечення і захист національних інтересів як держави, так і інтересів її громадян. Тому, коли, скажімо так, з стіни випадає один камінчик який стоїть у фундаменті, то, звичайно, ця будівля вона не буде стояти довго, вона не буде надійною і вона може під собою поховати своїх господарів. І, власне кажучи, це і сталося в 2014 році, коли одна за одною, стіна за стіною почали падати в Україні, і ми вже 7-й рік, і ми все ще не залатали ці дірки, на жаль. І через цю політичну корупцію та економічну корупцію, власне кажучи, вирішилось дуже багато питань і кадрових. І тут не було мови про те, що там підтримувати українську культуру чи кримсько-татарську, допомагати відроджувати. Про це мова не йшла. Були договорняки. Оце все, що визначало політику України до 2014 року. Дякую, Валентино, за цей інсайт. І я підхоплю одразу вашу метафору про щоденник. І коли ви говорили про те, що в нас не розкреслені наші домашні завдання на понеділок, вівторок, середу, то я, може, ще радикальніше скажу, що в нас деколи і немає цього самого щоденника, щоб це викреслювати, окреслювати. Очевидно, сьогодні, в День Незалежності, ми його святкуємо тут, в Києві. І це, я дуже боюсь, щоб це не перетворилось в традицію. Я дуже не хочу,
щоб таке святкування Дня Незалежності в Києві виходцями з Криму, це ми, знаєте, щороку б збирались би і про щось би там згадували. І в мене одне питання на всіх, але я б його зараз задав би теж умовно секторальне. Да? Питання і про домашні завдання, і про те, що ми сьогодні маємо зробити в політиці, що ми маємо зробити сьогодні в масовій комунікації, в громадській думці, що ми маємо сьогодні зробити в освіті і в роботі з молоддю, і що ми маємо зробити в культурі. Тобто, зрозуміло, да, як питання йдуть і до кого вони направлені. Щоб цей наш вистражданий український прапор якомога швидше майорів в Ялті чи в Бахчисараї. Я спробую загально відповісти. Сподіваюся, що конкретика буде далі у моїх колег. Маємо робити все, що допомагає людям усвідомити свою роль, місце і, головне, відповідальність за себе і за Україну. Отже, маємо працювати на підвищення громадської свідомості. Громадянське суспільство має не просто створитися, але має бути двигуном всіх процесів. Це я до того, що говорив трошки раніше про відповідальність і політиків, і суспільства. Це дуже взаємопов'язані речі. І якщо ми говоримо вже про відповідальність кожного громадянина і суспільства в цілому, то маємо визнавати те, що ми від наших, тобто від нас залежить те, чи ми будемо наступного року, чи через 2-3 роки знову в Києві говорити про Крим, чи вже, можливо, разом зі всіма, і в тому числі з киянами, з українцями інших регіонів, зберемося десь в Бахчисараї і там будемо говорити про всю Україну. Тут є дуже багато, вибачте мене, так політики не говорять, але дуже багато інтимностей. Тобто таких речей, коли кожна людина має сама приймати рішення. От давайте я вам приведу такий приклад. Подивіться на наших сусідів, білорусів. Там зараз йде дуже велике протистояння. Протистояння між білоруським народом і власною білоруською владою, яку підтримує Москва. Ми ще не знаємо, чим це завершиться, але я з сумом бачу те, як багато в Україні тих, які, лежачи на своєму дивані, раджать білорусам, як себе поводити. Я дуже хочу, щоб замість того, щоб ми давали уроки іншим, самі би рішилися б на такі кроки, які допоможуть нам звільнити Крим. Отже, замість того, щоб говорити, що білорусам треба бути рішучими, я думаю, що ми знову і знову будемо повертатися до того, коли ми, українські громадяни, кожен з нас, включаючи народних депутатів України, кримськотатарських, українських політиків, одного дня підемо до себе додому. Не 200-100 людей, а десятки, сотні тисяч. Коли ми підемо через адміністративний кордон до Криму, якщо ми на це якщо ми на це рішимося, я запевнюю вас, буде зовсім інше відношення і міжнародної спільноти, і всіх наших міжнародних і реальних, і уявних партнерів. Отже,
Для того, щоб, от як ви, Аліме, поставили це питання, для мене зараз найголовне – це усвідомлення українським суспільством того, що дійсно я не протирічу собі, що дійсно суспільство є хазяїном своєї держави. Але для цього треба змобілізуватися. Будь ласка, Валентино, Ольга, Ахтем, хто? Ну, давайте я тоді скажу про те, що вважаю дійсно важливим і принциповим і з боку освіти, і з боку того, що ми називаємо майбутнім. Я, може, песиміст, але я намагаюся дивитися на всі ці події у досить довгому горизонті. І коли я ще жила, як і всі ми в Криму, я розуміла одну таку дуже цікаву річ, що от з тих людей, які зараз облишили Крим, бо їх цінності не співпадають з усім, що відбувається там зараз, кримчани, які народилися в Криму, це люди, які хоча б раз виїжджали з території Криму і бачили материкову Україну. От якщо у людини є цей досвід, неважливо, чи поїхала вона по якійсь програмі «Різдво» разом до Львова і побувала і подивилася, що таке Західна Україна, чи вона з'їздила до бабусі, чи дідуся у центральну частину України. От для цих людей в них вже був вибір, в них вже була можливість обирати, розуміти, що існує інше життя, тому що ми маємо розуміти, що Крим, він у сприйнятті самих людей, які живуть у Криму, він такий острів. Вони майже нікуди ніколи не їздили. І зараз, коли між нами є КПП, коли між нами є цей вірус, ось всі ці питання, вони стають ще більш болючими. Те, що ми можемо робити для Крима, для того, щоб повернутися туди одного дня, це максимально запрошувати людей, особливо молодих людей звідти, на материкову Україну. І ми не маємо створити їм перепон. Ми навпаки маємо робити все, щоб ті діти, які проходять через великі труднощі і які хочуть навчатися в українських вузах, в українських школах, щоб вони мали цю можливість. Щоб громадська організація, яка робить якийсь захід, вона думала про тих, кого можна залучити з Криму, враховуючи ці питання безпеки. Тому що стоїть тільки людини вийти за межі ось цієї окупованої території, вона вже отримує інший досвід, який є для неї ключовим. І коли я викладала в Криму, я бачила цю суттєву різницю між дітьми, які сидять от в цьому, да, вони йдуть у вузи, поступають в кримські вузи, вони повертаються і працюють в Криму, їх не цікавить все, що відбувається за межами Криму. Зараз ці освітні заклади, які працюють в Криму, вони не мають міжнародного визнання, і дипломи ці не визнаються в інших країнах, які видаються в Криму. І навіть якісь певні російські вузи з острахом дивляться на дипломи і дітей, які хочуть продовжувати, наприклад, там, наукову діяльність, якщо вони з Криму. І це є для нас шансом, тому що ті діти, які зацікавлені в справжній конкурентній освіті, вони теж хочуть переїхати і отримати нормальний диплом. І ось в цьому ми маємо допомагати і розривати оцю острівну свідомість у людей, які живуть в Криму. Зараз вона іноді працює на нас, тому що ці діти не їдуть в якісь федеративні російські округи. Це теж дуже добре для нас, але ми маємо про це пам'ятати. І, звичайно, ми маємо задати собі питання, всі ті, хто поїхав з Крима за причин, за яких ми всі тут опинилися, да? Через анексію, через політичне переслідування, через власний ціннісний вибір. Як саме ми зможемо повернутися до Криму? Чи ми повернемося до Криму? І я кажу не тільки про фізичне повернення, тому що можна щось робити, якщо вже твоє життя тут, на материковій Україні, якщо ти щось зробив вже для себе в Києві, це не означає, що ти не можеш творити щось для Криму, тому що і культура, і освіта в сучасні часи, і відродження того, що ми називаємо невидимою культурою кримсько-татарською або українською, це можна робити з Києва, з Житомира, з Одеси, якщо ти сам не можеш повернутися. І це можна робити, я думаю, зараз. Тому що отих текстів, да, того розуміння, який спадок є кримсько-татарський в Криму, тому що він не щитувався і за часів Незалежної України. Я бачила цікаве дослідження, коли люди, які відпочивають в Криму,
українці, приїжджаючи, вони не розуміли, що мечеть це щось актуальне. Вони думали, що це щось стареньке. Ну, цей іслам, як кримськотатарська, да, релігія, така предомінуюча, вона не зчитувалася як щось, що є сучасним, вона зчитувалася як щось таке архаїчне. Ось цього всього не вистачає не тільки в Криму, цього не вистачає розуміння і на материковій Україні. Все це можна робити зараз і тут, і знаходячись в Києві, в Одесі, де завгодно. Я хочу нагадати назву взагалі цього нашої дискусії. Да, мова йшла про те, що українська незалежність дала Криму. Насправді вона дала Криму дуже великий шанс, українська незалежність, але, на жаль, ми цим шансом не змогли в повній мірі скористатися. Більше того, ми не бачили ті загрози, які були найбільшими, і через які сьогодні ми просто в ситуації, коли інколи і не знаєш, як же ж повернутися хоча б до того стану, який був до 2014 року. А може і не треба. А може не треба того стану до війни, тому що насправді ми маємо, не знаю, провести якийсь рефреймінг взагалі нашого ставлення до тих речей, які були раніше, і ставлення один до одного. Ви подивіться, як нам важко сьогодні, тобто є здавалось би, така позитивна річ в тому, що сьогодні, коли кримчани, кримські татари, кримські українці, кримські євреї, німці, вірмени живуть тепер на території всієї України, пішла інтеграція Криму в Україну стрімкіше, ніж це було 25 років до цього. Але дивіться, як немає інтеграції кримського політикуму в українську політику. В скількох партіях є присутні взагалі представники Криму? Я вже не кажу про те, щоб в програмах були цілі розділи про Крим, про деокупацію, реінтеграцію. Ми колись намагалися Центр журналістських розслідувань підштовхнути партії до цього, то більшість із них парламентських партій навіть говорити з цього приводу нічого не могли. Лише в кількох партій були кримські, скажімо так, якісь абзаци в цьому. Ми маємо наполягати, щоб це було. Сьогодні питання, чий Крим є визначальним взагалі, не знаю, світоглядним, мабуть, уже, да? Тому що відразу Це визначає... точка відліку. Да, це сьогодні такий наріжний камінь, від якого людина, дається людині оцінка, і людині звичайній, і громадянину, і політику, і будь-кому. Так давайте скористаємося тим, що саме це питання є сьогодні в Україні таким визначальним. Давайте будемо активніше лобіювати інтерес кримський, інтерес кримсько-татарський, не соромлячись цього і підтримуючи один одного. От дивіться, я спеціально зараз взяла телефон, знаєте для чого? Вчора, позавчора, да, дуже багато з нас, тисячі людей, передивилися ролик Віолети Кукурудзи, яка переспівала Гюзель Керим. Ви знаєте, скільки людей підписалося на її ютуб-канал? 38. Я вам скажу більше. В нас от сайт Центру журналістських розслідувань, хоча у нас 4 сайти, да, ну, основний флагманський сайт Центру журналістських розслідувань, нас читають більше на Донбасі. Розумієте? Чому ми не підтримуємо, чому ми поширюємо те, що нас дряпає наші і посипає сіллю наші рани, тим самим розповсюджуючи проросійську якусь пропаганду, а не підтримуємо корисні речі, які є сьогодні в засобах масової інформації, в культурних проєктах. Давайте підтримувати один одного, давайте шануватися. Є таке слово в українській мові, да? Тобто ставитися з гідністю до людей і до себе. Інакше ми не просунемо наш кримсько-татарське питання, ми його знесунемо, по суті, воно сьогодні на мертвій точці. Чомусь ми не протестували проти того, що в Міністерстві з тимчасово окупованих територій повністю ліквідоване кримське управління. Народ, а хто ж буде тоді в уряді займатися цими питаннями? Добре, в нас є потужне нині представництво президента, але в нього інші функції. Зараз іде великий накат на прокуратуру Криму. Ми розуміємо, верніше, на департамент у справах пов'язаних зі збройним конфліктом. І знову одиниці тільки якимось чином виявляють свою позицію. А ми розуміємо, що без розслідування воєнних злочинів, без розслідування взагалі
ситуації, яка була в 2014 році і призвела до окупації Криму з усіх боків розслідування, я маю на увазі. Ми не зможемо домагатися у міжнародних судах розслідування цих обставин, якщо наші національні суди не будуть розслідувати. А подивіться, як вони розглядають кримські справи, да? Роками. І дуже шкода, що кримчан дуже мало, дуже потужні громадські організації, поза тим дуже мало кримчани впливають на загальноукраїнські процеси. Хтось може назвати мені антикорупційних діячів кримських? Хтось може назвати людей, які займаються судовою реформою? Хто просовує реформу освіти? Хто бореться за нормальну платформу освітню для дистанційної освіти, яка сьогодні потрібна не тільки дітям з окупованих територій, а в зв'язку з коронавірусом вона виявилася всім потрібна дистанційна освіта, освітня платформа. На неї затратили гроші, 50 мільйонів вкрали, ні платформи, ні грошей на сьогоднішній день. Давайте дивитися ці речі, а не тільки ті емоції, до яких ми дуже швидко на них реагуємо. Але фактаж і проблеми, розбір проблем по суті, на жаль, залишається десь за лаштунками. Тому я ще раз кажу, давайте шануватися між собою, об'єднуватися. Має бути синергія, вона зекономить наші ресурси. Давайте один одного відчувати і просовувати наш інтерес. Дякую. Я можу сказати, що, можливо, я щаслива людина саме в цьому випадку. Поясню чому. Тому що в моєму оточенні мої друзі, з якими я співпрацюю на території театру і на території кіно, ми якось між собою доволі швидко зрозуміли, що саме зацікавленість і промоція один одного – це, напевно, єдиний інструментарій для того, щоб точно не забули принаймні про тебе. Що тебе звуть так, і чому тебе звуть так, чому ти так розмовляєш, чому мені цікава твоя поезія, твоя історія, твоя культура, тому що я є частиною або складовою, або нащадком, або продовжувачем, або таким сусідом, в якому дуже багато твоєї культури, так само, як багато моєї культури в тобі. Ми зараз всередині Кримського дому разом за підтримки Українського культурного фонду, разом з Кримським домом, приступили к постановці великої п'єси, великої Лесі Українки, пробачте за мій пафос, але я так дійсно вважаю, це приклад світової літератури, приступили до репетиції п'єси Лесі Українки «Лісова пісня» кримсько-татарською мовою. Репетирують українські артисти, які вперше взяли в руки текст кримсько-татарською мовою. Переклад, на жаль, вже його немає серед живих, кримсько-татарського поета Юнуса Кандима, зроблений в 2003 році. Напевно, ви розумієте моє відчуття щастя, коли я і нерозуміння того, як мої друзі, актори, яких я знаю багато років декого, а декого з деякими побачився вперше, там є серед них і студенти так само, так швидко, з таким бажанням опановують незнайому вже багато років їм мову, і як вона зовсім по-іншому звучить в їх устах, і як багато потім ми розмовляємо взагалі про нас всіх. Що ми робимо, і чого ми хочемо, і чого ми прагнемо зробити. Якщо можна, покажіть, будь ласка, декілька моментів, і я запрошую вас подивитися теж. Це частини репетиції, просто вони репетирують. Хорошо. Сейчас. Тохта. Бодамар, Манавей Мен Терекна Сахлаганвар. Векеш Вегебермедлер. Эндинден сон. Амур Беляш Орманда. Я поклялся, что навечно в этом лесу эта семья будет жить в мире, говорит актер Алексей Тритенко, актер молодого театра Киева. Я также поклялся. Да. Он как камень кладет. Менде ан емин эттин. Да. О, все, вот теперь я понял. Да. Все, последний раз закрепляю. Манаве эймен терекна сахлаганлар. Векесмеге бермедлер. Endiden san omur bilaş ormanda telekisiz yaşayacak. Mende
and Yemin Ettim. Да. А це інша пара акторів. Вони виконують, дай Боже, будуть виконувати роль Лукаша та Мавки. Так само вони репетирують кримськотатарську мову. Yhymda kurdintek ben beyaz taşlar. Kime be taşlar parıl parıl parılday. Ben bir türlü açıcıklar taşlar. Yıldırı var yılın yılın. Nazik, sakin. Blur gibi beyaz var tukten elem. Çadır varday. Дякую. Я просто хочу сказати, що це другий день репетиції. І хочу просто підкреслити, що я знов і знов переконуюсь в тому, що якщо у людини є бажання взагалі всередині себе вивчити або знати, або допомогти, і якщо всі ми будемо цікаві один одному, тому можливо з цього і почнеться і політиком. І це буде унеможливити те, що коли-небудь ми будемо корумпувати один на одному або на політичному питанні. Можливо, з цього почнеться просто розуміння і геополітичних процесів, які будуть рухатися потім в тому напрямку, в якому вони не можуть не рухатись, тому що ми з самого дитинства будемо знати і поважати цінності один одного. Дякую. Салах Ахтемага. Ви знаєте, ми не ставимо питання, чи потрібний Крим Україні, чи потрібна Україна Криму. Очевидно, так. Але чому потрібно? Я думаю, тут теж є відповідь, бо це цивілізаційний вибір. Це вибір між минулим, яке зараз так активно пропагандує Росія, і вибір між майбутнім, між правилами гри, між демократичним суспільством. І друге, очевидно, для того, щоб завтра ми побачили наші прапори і в Бахчисараї, і в Ялті, і в Ахмеджіті, і в інших містах Криму, ми маємо і тут зробити домашнє завдання. Як мінімум, говорити не просто спільною мовою, а діяти одним фронтом з тими, хто приїхав з Криму, хто працює в органах влади чи в громадських організаціях, або в бізнесах, або в щось робить в культурі і є митцем. І друге, ми маємо тут розбудовувати інституції політичні, культурні, соціальні, бізнесові, щоб завтра на тій вижженій землі, яку ми отримуємо після деокупації, ми змогли б їх достатньо швидко перенести вже в вільний Крим. Дякую нашим спікерам і дякую за те, що ви сьогодні були з нами, а ми продовжуємо нашу культурну програму «Кримський дім об'єднує серця». Дякую. Дякую вам.